Господні наповняє мене, співаю я як Давид. Коли Дух Господній наповняє мене, співаю я як Давид. Співаю, співаю, співаю я як Давид. Співаю, співаю, співаю я як Давид. Коли Дух Господній наповняє мене, молюся я як Давид. Коли Дух Господній наповняє мене, молюся я як Давид. Молюся, молюся, молюся я як Давид. Молюся, молюся, молюся я як Давид. Коли Дух Господній наповняє мене, то плачу я як Давид. Коли Дух Господній наповняє мене, то плачу я як Давид. То плачу, то плачу, то плачу я як Давид. То плачу, то плачу, то плачу я як Давид. Коли Дух Господній наповняє мене, співаю я як Давид. Коли Дух Господній наповняє мене, молюся я як Давид. Співаю, молюся і плачу я як Давид. Співаю, молюся і плачу я як починати це святкове зібрання. Господь дарував дожити нам до цього часу, і в нас сьогодні особливий день. Ми згадуємо сошествие Святого Духа на землю, на першу церкву, де зійшов Дух Святий, і ми будемо про це сьогодні читати, говорити, будуть браття проповідувати, співати, тому що це великий те, що вчинив Господь, обіщеної через пророків, обіщеної самим Ісусом Христом, тому що Він казав, що краще для вас, коли я піду. А коли я піду, то пішлю вам Духа Утішителя, який з вами прибуде, і в вас буде, дорогі мої. І це і сповнилося в день П'ятдесятниці. І так, як скраво говорив Дух Святий через пророка Іоїля, і так сказано, я зачитаю місце з дій святих апостолів, що сталося у той день. Але ви знаєте, в цей день особливого свята, великого, річного, яке воно так дорогоцінне для нас. Бо, знаєте, трудно уявити, як би проходило життя, якби не було Святого Духа, якби не було Утішителя, якби не було того, що не один раз говорив, як треба поступити, що ожидає, яка будущность. Він возвіщає сьогодні, тому що так написано і так совершає Дух Святий. І в цей день особливо хочеться благословити весь народ, всю церкву, ваші сім'ї, вас особисто, ваших дітей, наших дітей, внуків, щоб Господня благодать прибула з народом Божим. І не тільки в цей день, а все життя,
Потому що Господь устрояющий пути человека, Господь направляющий і дающий направлення стопам человека. Тим більше, коли ми цього прагнемо, коли ми жаждемо Божої благодаті, коли ми хочемо, щоб Дух Святий управляв нами, браті і сестри, тим більше Дух Святий наповнить наші серця. І в цей день, хай би наше серце, наші взори віри нашої будуть підняти до престола благодаті, щоб нас Господь обільно получити Боже благословення, обновлення нашого духа, приблизиться до Нього, щоб нам пережити благодать Господню. І тому читаю Слово Боже, яке після цього ми будемо молитися. Другий розділ «Дії святих апостолів», і я зачитаю ці слова. «При наступленні Дня П'ятидесятниці всі вони були єдинодушно в місті. І внезапно здійнявся шум з неба, как бы от несущегося сильного ветра, и наполнил весь дом, где они находились. И явились им разделяющиеся языки, как бы огненные, и почили по одному на каждом из них, и исполнили все Духа Святого, и начали говорить на иных языках, как Дух давал им провещевать». Слава нашому Господу, браті і сестри, і Дух Святий не змінився. Він той самий сьогодні. І тому, хай би наші серця соєдинились, так як були вони, єдинодушно в місці, браті і сестри. Що значить? Вони в одному ожиданні Святого Духа, то, що Господь Ісус при Вознесенні сказав їм, ідіть, чекайте, і вони чекали в молитві. Соєдненне, їх нічого не роз'єднувало, в них одне направлення, одне ожидання, і Дух Святий зійшов на те місце, і благодать Господня наповнила їх. І вони, явився Дух Святий, і наповнив той шум, все в своє время, наповнив шум весь дом твій, дом той, який вони знаходилися, і явились язики, як би огненне, і почали на кожному з них. І сповнилися Духа Святого і говорили це з дерзновенням во ім'я Господа, так як Дух Святий давав провіщувати. Браті і сестри, перед нами молитва. І ми помолимося так, щоб було в серці місце Святому Духу, обітання Святому, ібо ви храм Святого Духа, ібо Він обітає вас. І тому да благословить Господь, а ми піднімемося для молитви перед лицем Господнім. Твоє, у цей недільний день, у цей день, коли ми згадуємо сошествие Святого Духа на землю, на апостолів, на першу церкву, Господь Ісус, Ти, Боже, благословив і обещане через пророком, і устами Твоїми Ти ісполнив. Слава Тобі, Христос, алілуя! Я благодарю Тебе, Господь, за Дух Святой. Слава Тобі, Христос, котрий готовий церкву Твою, або Отче. І вона поістине є єдинодушно, ожидає славного пришествия Твого за возлюбленою, Боже мой. Слава Тобі, Ти, Дух Святий, готовість у церкву. Слава, хвала Тобі, Христос. Ми просимо Тебе благословення Твоїх, благослови цей день. Благослови Твою церков, яка зійшлася сюди в молитвений дом перед лице святе Твоє, Боже. Хтось особливо готовився, Боже мій, алілуя. Господи, сказати слово во ім'я Твоє, Боже мій, а Ти благослови і наповни уста довірятися Тобі, даби слово правди Твоєї, Боже, і сходило із уст от святої благодаті Твоєї, от Святого Духа. Благослови, Господи,
хор поющих благословением. Иисус, благослови, хозяй да дух благодати на церковь Твою и сила Святого Духа наповнить кожне серце, Боже мій. Господи, дабы кожним вспомнив оту першу любов, яка злалася Духом Святим у серця Твого народа. Боже, і обновиться в Духі Святом, і возрадуйся в благодаті Твоєй, і прославити ім'я Твоє святе, даби церква Твоя, Боже мій, говорили в молитві, і сповнені Святого Духа, так як Дух Святий дає провіщувати, Боже, даби свобода благодаті Твоєї, свобода Святому Духу у цьому собранні. Боже, благослови Твою церкву, благослови кожну сім'ю, благословенням сили Святого Духа, даби в томах і сповнення Святим Духом в молитвах, радость неба, утішення Святого Духа, благослови нашу молодь, благослови дітей, благословенням соєдини в Духі Святом, в єдиному направленні, Боже, ми бути готовими і стремитися бути ожидающими явления славы вечного Бога, дабы взяти невесту Твою в небеса. Благослови це собрание и устрояй Духом Святым во имя Твое. Тобі хвала и честь, Бог Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
і Слова Божого для нас з вами одне місце, яке записано в книзі Самуїла, знайоме, таке любиме місце. Для мене, я думаю, що ви погодитеся і для вас. І взяв Самуїл каменя і поставив між Масіфою і Сеном і сказав, до цього місця допоміг нам Господь. Назвав його Авен-Єзер і сказав, що до цього місця допоміг нам Господь. Брати і сестри, хто з вас може сказати, що не Господь вам допоміг, а ви самі такі, знаєте, своїми способностями, силами, мудростю, хитростю і так далі. Це милість Господня до вас і до мене. До цього місця тобі і мені допоміг Господь. І впродовж нашого життя ще в цьому році Господь дозволив нам зібратися на цьому місці, щоб згадати ту обітницю, яку свого часу Ісус Христос обіцяв для своїх учнів і багато говорив про неї, про цю обітницю. І тому-то, дорогі мої брати і сестри, сьогодні, маючи це служіння, ми є щасливі з вами і блаженні, що тобі і мені допоміг Господь, і ми сьогодні співаємо таку пісню «Алілуя, кров Христа, вона мене спасла». Брати і сестри, да, кров Христа, вона нас спасла. Не золоно тленним спасен я от ада, богатство мені душу спасти не змогли. Лиш кров на Голговському кресті пролітає, свободу дала мені та жертва любви. Брати і сестри, Ісус Христос написано в Слові Божому, «Єсі син освободить, то по істині будете свободні». Брати і сестри, сьогодні багато людей є несвободних, які не можуть освободитися. Навіть я чув, Безпалов говорив проповідь, може ви теж чули, про одновіруючого людину, який попав під іскушення алкоголю. І приходять молоді люди до нього, і він їх благословляє, каже, бійтесь, щоб ви не впали так, як я впав. Я не можу, не маю сили звільнитися, брати і сестри. Тому-то сьогодні дякуйте Богу, що ми можемо співати ту пісню, да я спасен. Спасен я від блужданій, питливого і гордого ума. Ми спасені, ми омиті кров'ю Христа, ми укріплені Божою благодаттю, Його Святим Духом, який Він вилив на апостольську церкву, про що брат Микола прочитав, і ми це згадуємо. І воно нас утішає, воно нас радує, воно нас укріпляє. Брати і сестри, кожен із нас, і я в тому числі, ми мали свою п'ятидесятницю, особисту п'ятидесятницю. Я ще був зовсім молодим хлопцем, 16 років. Брати і сестри, я ревнував про Святого Духа, молилися. Колись не були такі служіння, як ми сьогодні маємо. Сьогодні така безпечність захватила народ Божий. Колись ми спішили, дорожили, ревнували, один одного любили від щирого серця і молились про те. І свого часу Господь вилив і мені в моє серце цю обітницю. І тому-то я вдячний Богу, що впродовж мого життя, які були труднощі і переживання, всякі випробування, цей Дух Святий перебував зі мною, цей Дух Святий утішав, цей Дух Святий відкривав, цей Дух Святий вразумляв і давав сили, і дає сили для дальшого слідування, для боротьби, бо наше життя – це є боротьба, і нам потрібна сила від Господа. Брати і сестри, ми маємо, як я сказав, прекрасний цей недільний день, і сьогодні перебуваємо на цьому місці, де перебуває Господь в Його святому домі. Написано, що Іван був недільного дня в дусі, і чув поза себе гучний голос, і коли поглянувся, то побачив 7 золотих свічників, і між ними сина людського, брати і сестри. І коли він побачив, і він подивився, і описує його велич, красу, і славу, і силу, яке волосся, які ноги, який голос, як шумов ноги, які очі, як полум'я вогняне, то написано, що він упав, як мертвий. Брати і сестри, як я вже сказав, і ще повторюся, сьогодні в цей прекрасний, чудовий день ми на цьому місці, де перебуває Господь. Сьогодні брати будуть говорити про обітницю Духа Святого, про дії, які Він звершує, і ми будемо дякувати нашого Господа, але хотілося б, щоб ми прибули в страсі Господньому і відчували, що Господь дійсно є присутній з нами на цьому місці, як свого чану, як я сказав, Іван побачив, то впав як мертвий. Це не так прийти посидіти, і Слово Боже, одне ухо війшло, друге війшло, а може подрімати, а може на телефоні посидіть і так далі.
Давайте ми сьогодні збудуємо приятну жертву хвали плід уст наших, прославляючи ім'я нашого Господа і Ісуса Христа, який так любить нас і заботиться для нас, і все робить, і зробив для нас. Автор один каже, що хто міг би зробити для мене все це, що Бог мій для мене зробив, і душу мою убілити своєю пречистою кров'ю. Це Син Божий і Ісус Христос зробив це, і, як я сказав, дав право нам називатися і будь Його дітьми. Дорогі мої брати і сестри, а якщо діти, то наслідники вічного блаженства. І ось я читаю для нас одне із місць Слова Божого, яке ви добре знаєте, і я добре знаю. Я зачитаю 14 розділ слова потіхи, які свого часу Господь Ісус Христос говорив до своїх учнів, який говорив про те, що йому потрібно постраждати, що він залишить їх. І він пише ось такими словами 14 розділ. «Якщо ви любите мене, мої заповіді зберігайте, і я облагаю Отця і Втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував. Духа правди, що його світ прийняти не може, бо не бачить його та не знає його. Його знаєте ви, бо при вас перебуває і у вас буде він. Я не кину вас сиротами, я прийду до вас». Брати і сестри, хто ще міг би так сказати і так утішати? Звичайно, вони багато, можливо, ці учні не розуміли слів Ісуса Христа. Їм було добре бути з Ісусом Христом, дивлячись на ті чуда, які Він звершав, і як Він все умножав хліби і так далі. Все то робив Ісус Христос за ці 3,5 роки життя на цій землі. Вони не хотіли цього. Ми часто так в нашому житті буває, також такі обставини життя, що нам того не хочеться, але воно йде по планах Божих все. І ось Ісус говорить про цю обітницю до своїх учнів. Якщо ви любите мої заповіді, зберігайте їх. Я облагаю Отця і дасть іншого утішителя, Духа істини, який прибуде з вами і у вас буде, і наставить на всяку істину. Я не кину вас сиротами. Брати і сестри, якщо ми ведемо справедливе християнське життя, якщо ходимо в страсі Господньому, якщо ревнуємо про діла Божі, я вірю і знаю, що ти не відчуваєш себе сиротою. Дух Святий разом з тобою. Він тебе веде, Він тебе вразумляє, Він тебе утішає. Ісус Христос говорив до учнів своїх, якщо настануть трудні часи і вас поведуть перед правителів, то не заботьтесь, що говорить, а Дух Святий дасть вам слова мудрості. Чи не так було в вашому житті і моєму? Брати і сестри, це сила Господня, це благодать Господня. Як я пам'ятаю, один брат говорив, це не футбольний м'ячик, з яким ти можеш гратися і робити, що хтіть. Це Дух Святий. Брати і сестри, його можна угасити, його можна оскорбити своїм життям недобрим, равнодушним, безпечним і своїм непослухом. Тому сьогодні дуже серйозно і дуже відповідально. Ми церква П'ятидесятниці. Сьогодні багато людей не розуміють цього, брати і сестри, хоча в Слові Божому там багато сказано в Посланні до Коринтян, що тим же духом дається, я думаю, ви всі знаєте, я не буду перераховувати, але ми сьогодні те відчуваємо і знаменами інших мов. І сьогодні ми повинні ревнувати про це, дорожити цим, благословляти нашого Господа, дякувати Його за те, що Він не залишив тебе і мене сиротою. З тобою може не бути нікого, ні дружини, ні чоловіка, ні сина, ні дочки, ні батька, ні матері, а Дух Святий з тобою перебуває, якщо ти ходиш в страсті Господнім і ревнуєш про діло Господнє. І тому ти не є сирота, і я не є сирота. Дорогі мої, може вам доводилося зустрічатися в своєму житті або спілкуватися в своєму житті з сиротами. Я пам'ятаю, ще зовсім малим хлопцем, я був хлопчаком таким, і був один сирота такий, круглий сирота. І я так наблюдав, і щось, я так скажу вам відверто, до сиріт в мене по особливому бачення, по особливі відчуття у мене особисто до сиріт. Я бачив цього хлопця, як його обіжали постійно. Я бачив, як він постійно плакав. Брати і сестри, як би міг сказати, як Ісус Христос сказав, що лисиці мають нори, пташки небесні гнізда, а син людський не мав де прихилити голову. Так от подібно сирітське життя. Може, не всіх, але я те бачив. У мене
моя сестра, двоєрідня сирота, і я бачив її сирійське життя. Брати і сестри, в мене по-особливому до неї любов була. І я не міг навіть того проявити, скільки я її любив. І до сьогоднішнього дня люблю. Але, брати і сестри, це щось більше. Щоб нам не бути сиротою в цьому розрощеному світі, про якого я сказав, де життя наше – це боротьба, то сьогодні ми маємо Духа Святого, Духа Утішителя. І Він укріпляє, і Він утішає, і дає сили. Але, як я сказав, щоб ми не оскорблили Духа Святого. Я пригадаю вам один момент із життя Самсона. Це Назарея Божого, я би сказав, помазаниця Божого, про якого було сказано великі обітниці для його мами, для його батька. Ангел Господній з'являвся. По планах Божим був народжений цей чоловік для того, щоб визволяти Ізраїля. Але, дорогі мої, він пренібріг тими постановами. Я думаю, немало батьки говорили, але він побачив красиву дівчину і каже, вона мені понравилась. Чи він не знав, брати і сестри, що він помазанець Господній, Назарей Божий? Знав, батьки говорили. І так мало-помалу відступився, аж дійшло до того, коли Даліда усипила його на колінах і обстригли йому волоси. Брати і сестри, сила заключалася в них. І каже Даліда, Самсон, филистимляни йдуть на тебе. А він каже, я встану, як і прежде, піду і отомщу їм. А не знав, що Господь відступив від нього. Брати і сестри, це дуже серйозно. Це дуже серйозно. Ми повинні дорожити цією благодаттю, зберігати, согрівати, щоб той огонь на жертвеннику горів і не згасав. Ми часто можемо сказати, я встану, як і прежде, піду, там те рішу, там те зроблю, а не знаєш, що Господь відступив від тебе. Брати і сестри, від Саула відступив Господь. Чому? Не послухався повеління Господнього. Брати і сестри, і Господь каже, послушання – лучше жертви, а повиновення – лучше тука говном. І тому нехай Господь благословить всіх вас, і укріпить вас в вірі, і умножить вас в віру, щоб ми були послушні, прилежні до слухання Слова Божого, до святого життя, щоб ходити зі страхом, радіть з трепетом, шанувати сина, щоб він не прогнівався. І тому-то, брати і сестри, ми сьогодні зібрані всі, як подібно першоапостольська церква, тих 120, які були зібрані, і вони були єдинодушні. Брати і сестри, давайте, щоб в цій молитві, якою ми зараз будемо молитися, покличемо до нашого Господа, аби любов Господня огорнула наші серця, аби єдинодушнє наповнило наші серця, щоб ми щирим серцем, з відкритим серцем подякували Його за цей день. Нехай благословіння Господнє на кожному із вас спочине, на ваших сім'ях, щоб ми ревнували про діло Боже, щоб ми молилися Духом Святим. Написано, що ми жили за Духом і не будемо сповняти пожатливості тіла. Тому-то преклонимо наше коліна, попросимо благословіння на далі це служіння. Амінь. Твоїм святим, Господі, що ми перебували в присутності Твоїй, відчували присутність Твою в нашому серці і в наших церквах. Ісус, благослови на дальше це служіння. Прибудь з нами, благослови братів, які ще будуть говорити слово Твому імені святому, хай буде слава по віки. Амінь. Yeah.
знаєш ти серця. Разом з Яковом хотілося б сказати слова: «Как страшно сие место! Это не что иное, как Дом Божий! Это врата небесные! Слава Богу!» Слава брати Богу. І сестри, дивлячись на всіх вас, на це многолюдне служіння, мені на пам'ять прийшло місце Слова Божого, коли Ісус Христос зайшов в другий Капернаум. Це другий розділ Євангеліст Марк пише, і стало чути, що він в домі. І написано другим віршом, там зібралося багато людей так, що у дворей не було їм місця. Сьогодні щось подібне в нашому служінні, що головне. І там далі написано, і он говорив їм слово. Брати і сестри, я хотів би сьогодні перший, і молюся перед лицем Божим, щоб він сьогодні говорив слово до цього собрання. Не щоб Борис говорив, а щоб Дух Святий говорив до твого і мого серця, до твоєї моєї душі, щоб ти міг почути той ніжний голос Божий, що він сьогодні до тебе промовляє.
І тому давайте ми, сидячи в цьому служінні на наших місцях, будемо шукати Господа. Він є серед нас присутній, нехай би кожна душа із цього місця не пішла, з цього місця не получивши великого миру в серці і радості в душі своїй. Є серед нас Господь Духом Святим. І я читаю три місця Слова Божого. Перше місце Євангелія від Івана, 16 розділ, 1 вірш, 7 вірш. «Но я істину говорю вам, лучше для вас, чтобы я пошел, ибо если я не пойду, утешитель не придет к вам, а если пойду, то пошлю его к вам». Друге місце вже сьогодні читане, також 1 вірш, 14 розділ, 16 вірш. «И я умолю Отца и даст вам другого утешителя, да пребуде с вами вовек». І третє місце Дії святих апостолів, перший розділ, 8 вірш. «Но ви приймете силу, когда сойдет на вас Дух Святой, и будете мне свидетелями в Иерусалиме, и во всей Иудеи, и Самарии, и даже до края земли». Брати і сестри, сьогодні вже було братом переді мною нагадано про Іоанна, який був на острові Патмос. І там був він в день воскресний, написано, що він був в духі в день воскресний. І він чув і бачив. Я б хотів би, щоб сьогодні в цей день воскресний, коли ми споминаємо, як на апостолів злинув Дух Святий, ми сьогодні можемо згадати свою п'ятдесятницю, щоб ми сьогодні в цей день воскресний були в Духі Святому, щоб ми могли чути голос Божий і бачити дії Святого Духа в цьому служінні. Брати і сестри, давайте будемо молитися перед лицем нашого Бога і умоляти, як в свій час оце учні. Написано, що всі вони єдинодушно перебували в молитвах і моленнях. Єдинодушно, як одне серце, одна нужда, одне бажання, одна ціль, більш ніякої. Господи, те, що ти обіцяв, пішли його нам. І ми прочитали, Ісус Христос, коли ще ходив по землі з учнями своїми, Він неодноразово говорив учням про те, що ось наближаються дні, коли мене візьмуть, коли мене вб'ють, я помру і в третій день воскресну. І про це все учні ніяк не могли зрозуміти, що їм Ісус Христос говорить. Як так станеться? Вони тут планують, що ось Він буде царем, вони хтось буде з них по праву, по ліву сторону, хтось буде перший, хтось буде другий біля такого учителя доброго. А ось він тут каже, краще, коли я від вас піду. Бо коли я не піду, то прийде утішитель. Вам буде краще, коли я від вас піду. Бо я умолю Отця і дасть вам другого утішителя, який буде з вами повік. Брати і сестри, не могли до кінця розуміти це учні. Про що їм Ісус говорить? Як так може бути краще, коли саме найкраще то є, коли ти є з нами? Дивись, тебе не було у Віхванії, там був хворий Лазар, і не було тебе, пішли за тобою кликати, сестри покликали, почали шукати і кликали тебе, щоб ти прийшов. Тебе не було. Там, де ти був, там і зцілення. Там, де ти був, там не були голодні люди. Там, де ти був, там, де хвороба, зникала хвороба. Там, де ти був, коли навіть мертві були, вони вставали. Як може бути краще? Я умолю Отця, брати і сестри, що будучи на землі, ми бачимо такі місця, де Ісус Христос умоляв Отця. Пам'ятаєте, в саду Гефсиманському Христос молився до Отця свого. Він умоляв: Отче, нехай не моя воля, а Твоя нехай буде. І то все за нас, брати і сестри, молив, умоляв Отця: Господі, дай сили виконати волю Твою, щоб ось ти і я мав спасіння, мав життя вічне, мав прощення в гріхах своїх, омиття в крові Ісуса Христа від всякого гріха. І ось тут приходить час і каже Христос: я умолю Отця, я піду до Отця і буду моляти. Коли я вникаю в це Слово Боже, я думаю: Господи, хто ми є такі, що ти так полюбив нас, віддав себе, пішов на хресні муки, страдання, і ось тут ідеш умоляти Отця, щоб Господь післав, щоб ми не були сиротами,
щоб з нами був той утішитель, щоб з нами був той наставник, той учитель, який нас научить. Той свідець, який буде свідетельствувати Духу нашому, що ми діти Божі. Я умолю, і він пішле вам Духа Святого, який прибуде з вами повін, брати і сестри. Яке це велике блаженство, яке це велике щастя, який це подарунок великий від самого Господа для всіх нас, які ми сьогодні є щасливі люди на цій землі, які маємо Духа Святого, яким взиваємо Ава Отче. Алілуя, брати і сестри, яка це велика радість повинна наповняти наші серця, і на цьому місці в цей день воскресний ми повинні прославити Бога в Дусі Святому. Він достоїн цього, брати і сестри, він достоїн, щоб ти і я, щоб ти, твій син і твоя дочка прославили того, який подарував, який умоляв свого часу за цей подарунок в Отця. Батьку добрий, пішли їм утішителя, пішли їм Духа Святого, щоб вони мали силу перемагати, тому що вони в світі. Він молився в своїй первосвященницькій молитві і молив: Боже, тих, які ти дав мені, я молю тебе, сохрани їх в цьому світі, збережи їх, благослови їх. Дорогі мої брати і сестри, як це важливо, як важливо пам'ятати, що Господь умоляв Отця для того, щоб ти сьогодні утішався, щоб ти мав цю утіху Духа Святого. І третє місце, третій вірш ми прочитали, де Ісус Христос, коли вже мав возноситися від цієї землі, він сказав такі слова: ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, і будете свідками в Єрусалимі, усій Юдеї і Самарії, і до краю землі. Брати і сестри, щоб бути свідком Ісуса Христа, потрібно мати силу. Без сили ми не зможемо бути свідетелями Ісуса Христа. Ви подивіться на того ж самого Петра, який до того часу, поки прийняв силу оцю, він не був свідком, він не міг бути. Він перед простою служанкою каже: я не знаю цього чоловіка. Но коли він прийняв силу Духа Святого, коли він получив те, що обіцяв йому Ісус Христос, він іде з Петром. Петро йде з Іваном в храм, час молитви 9, і бачить, хромий при дверях сидить. І каже: подивись на нас, я нічого не маю, срібла, золота я не маю. Але каже: те, що маю, то даю в ім'я Ісуса Христа, встань та й ходи. І вскочив цей хромий на ноги. І ми, коли там читаємо третій розділ, ми бачимо, всі окружили цих апостолів і дивувалися. І Петро каже: що ви дивитеся на нас, будто би ми своєю силою це зробили, чи своїми добрими ділами це ось досягнули. І далі він там говорить такі слова, я зачитаю. Тому що від нього треба було, щоб він сказав, щоб вони сказали, що це сталося, хто це зробив. І каже: «Если от нас сьогодні требують ответа, благодіяння чоловіку немощному, як он исцелен, то да буде известно всім вам і всьому народу ізраїльському, що іменем Ісуса Христа Назарея, которого ви распяли, которого Бог воскресил из мертвых, им поставлен он пред вами здрав». Слава нашому Богу! Не шукає щось собі Петро. Не думає, що ось то вже я буду перший, ось то вже моя слава піде по народу. Ось дивись, що сталося, ми ось сказали, і сталося. Христос це все приписує Богу. І іменем Ісуса Христа, якого ви розп'яли, він поставлений перед вами, оцей чоловік хромий, здоровий. Каже: бо нема іншого імені під небом, яким належало б нам спастися. І ось тут, дивіться, брати і сестри, ті, які почали свідчити, ті, які мають силу свідчити, їм починають заперечувати. Навіть ті, які тримають слово в своїх руках, які тримають закон, вони збирають їх, кличуть, кажуть: ви не можете про це ім'я далі говорити. Але наповнений силою апостолі, тому що вони ці прийняли силу, каже Петро, і Іван сказали їм в ответ: судіть справедливо ли пред Богом слушать вас более, нежели Бога. Каже: ми не можемо не говорити про те, що ми бачили і чули. Ми не можемо. Брати і сестри, ось
Коли далі читати оці перші глави дії святих апостолів, ми бачимо, з якою великою силою учні свідчили про ім'я Ісуса Христа. Люди навколо них збиралися, люди слухали, люди дивувалися тому, що ось приносить до них больних, хворих, вони і зцілялися. І ось, дивлячись на це все, книжники, пересвященники, священники, садукеї, вони починають кликати їх, кажуть, ми вам забороняємо. Садять їх в темницю, але ангел Господній їх виводить з темниці вночі, і вони на ранок знову проповідують. І ось приводять їх, знову їх перед Синедріон і кажуть, чи ж ми вам не заборонили говорити про це ім'я Ісуса Христа? Ви більш не повинні розказати про це ім'я Ісуса Христа в Єрусалимі. А вони кажуть, должно повинуватися більше Богу, ніж чоловіка. Люди прийняли силу. Ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий. Брати і сестри, я б хотів би, щоб ми сьогодні, як ми, так і старші, так і середні, так і наші діти, провірили себе, чи ми маємо силу бути свідками в Єрусалимі. В Слові Божому написано, «Ібо хто постидиться мене в роді сьом, і слов моїх в роді сьом прелюбодейном і грешном, того постидиться і Син Человеческий, когда прийде во славі своєї со святими ангелами». Чи ми маємо силу свідчити серед окружаючих нас людей? Мені здається, що легше бути свідком на краю землі. Там ніхто нас не знає. А там, де нас знають, там, де ми знаходимося серед людей, які кожен день з нами спілкуються, там набагато тяжче, я думаю. І я питаю себе і кожного із нас запитаємо, чи ми маємо ту силу бути свідками в Єрусалимі? Можливо, люди скажуть, не говори більше це про, про Ісуса Христа. Чи ми можемо далі говорити, як це було з учнями? Ми, каже, не можемо слухатися вас більше, ніж Бога. А Господь сказав, ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий. Чи ми маємо оце свідчення серед окружаючих людей нашим одягом, нашими словами, нашими поступками? Чи ми маємо силу? Якщо маємо, тоді ми можемо йти на край землі і бути свідками. Пам'ятаю, один проповідник взяв молодого юнака, щоб іти проповідувати, каже, ідемо проповідувати. І якщо щось буде потрібно, то ще скажемо слово. Брати і сестри, оце є свідчення своїм життям, своїми поступками, ділами серед наших сусідів, серед наших однокласників, серед тих людей, які з нами є в коледжах, на роботах. Ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий. Брати і сестри, я б хотів би, щоб наша дорога молодь мала цю силу. Будучи вчора в служінні, молитвене служіння було молодіжне, Дух Святий говорив, що їм потрібна ця сила, тому що випробування їх чекають. І як сьогодні нам, батькам, церква Божа, як нам сьогодні підняти потрібно голос молитви до Бога, як то апостоли в той час єдинодушно перебували в молитвах і моленнях і чекали, просили, і вони отримали. Як нам сьогодні потрібно просити від Господа, Боже, зійшли Дух Святий на нашу молодь, наповни їх силою Твоєю, щоб вони були живими свідетелями серед окружаючого народу, який їх окружає кожен день в їхньому житті. Нехай цей дух умиління і благодаті зійде на нас, на наших дітей, щоб наше життя преображалося, щоб через наше життя могли люди окружаючі побачити образ Ісуса Христа. Щоб вони, побачивши життя наше, сказали, ці люди зовсім не так живуть, як ми живемо. І щоб вони могли, дивлячись на нас, побачити, що на нашому житті виконується Слово Боже. Що ми живемо по Слову Божому, і якраз написано, цим прославиться Господь. Нехай нас всі в цьому Господь благословить. Йому за все слава. Амінь. Thank you.
Слава Богу, дорога церква. Слава Богу за цей хор, за цей спів, який співали сьогодні. Прекрасні пісні. І може не треба наперед говорити слово похвали чи подяки, але ми за все дякуємо Богові. Як говорить апостол Павло, ми дякуємо Богові за всіх вас. І тому дякуємо Богові за кожного, хто сьогодні трудиться, трудиться в слові, трудиться в молитвах, співає пісні, говорить свідчення, перед зібранням готує пісню, щоб прославилося ім'я Боже. Все це написано в Біблії для слави Господа і для збудування церкви Христової. Хороший маємо сьогодні час, дуже хороший день. Ми згадуємо зішестя Святого Духа на апостолів. Кожен із нас переглядає, як нас хрестив Духом Святим. Хтось вертається 10 років назад, хтось 20, хтось 40. Згадується цей день і запитає любого брата, любу сестру, де Бог хрестив Духом Святим, згадати про цей день. Ви знаєте, кожен радіє, кожен дякує Богові. Десь сльози вони підходять на обличчя і кажемо, який прекрасний час дарував для нас був Господь. Ну, брати і сестри, День П'ятидесятниці – це подія, яка відбувається знову і знову і знову. І якщо ми ревнуємо, якщо молимося, шукаємо Божого лиця, Бог являє для нас свою благодать. І нараз в нашому житті ми багато раз переживали благодать і силу Святого Духа. Ми чули, як Бог говорив до нас. Ми відчували серцем, як Бог наближався до нас. Приходили поради, може навіть не раз і не було пророчого слова, але в той момент Духом Святим Бог, вибачаюся, промовляв до нашого серця, і ми радувалися, ми дякували, ми славили Господа. І сьогодні в цьому домі, напевно, так само ми чекаємо, ми молимося, ми просимо Бога, Дух Святий, прийди. Дух Божий ще більше звиши роботу в нашому серці. Дух Святий, навідай кожне серце. Амінь. Дії святих апостолів, бажання серця прочитати місце Божого Слова, це 9 розділ і деякі вірші з 10 розділу. А церква по всій Юдеї, Галілеї, Самарії мала мир, будуючись і ходячи в страсті Господньому, та сповнялася втіхою Духа Святого. А церква по всій Юдеї, Галілеї, Самарії – це прообраз Божого народу, де в різних кістях, в різних місцях люди збиралися, але вони мали мир, пише Біблія, вони мали мир. Друге, вони мали страх Господній. І вже третє, що ми сьогодні говоримо про Дух Святий, про радість Святому Дусі, про жишестя Святого Духа, про обновлення Духом Святим. Це як залог того, що люди шукали тих дві перших речі у своєму житті. Церква мала мир. І дав би Бог, щоб сьогодні на це місце кожен із нас, він приходив з миром. Він шукав цього миру ще вдома. Він, ви знаєте, бажав перевіряти себе, чи дійсно я ходжу в страсті Господньому. Якщо я в молитві шукаю цього, Бог відкриває, Бог дає направлення. І коли приходить момент, приходить час, Бог має силу і зливати благодать і в силі Духа Святого. І ви знаєте, в тому розділі 10-му нагадується одна родина, одна сім'я. Нагадується богобійний Корнилій, який пише Слово Боже, зі всім домом своїм цей чоловік був побожний, і він був богобійний. Брати і сестри, як ми молимося сьогодні, щоб зі всім нашим домом дійсно ми були побожні, і ми були богобійні люди. І написано, що цей чоловік, він завжди молився перед Божим лицем і давав щедру милостиню. Провіряємо себе, як ми молимося, і десь думаємо, що мало молитви в нашому житті, треба більше молитися. Ми багато розуміємо розумом, ми багато не раз знаємо, як поступати, як чинити, але дивимося, що десь не досягаємо того, що потрібно робити у нашому житті. І пише, що цей Корнилій молився перед Божим лицем, ви знаєте, шукав Господа, давав цю щедру милостиню, і до нього так само в його життя прийшов Господь через ангела. І йому було сказано, що Корнилію, твої молитви і твоя милостиня перед Богом згадалися. Брати і сестри, що говорить для нас ці слова? Ви знаєте, ми звершили одну молитву, ми звершили другу молитву. Нам здається все, Бог має відкрити небо, Бог повинен обов'язково в цей день П'ятидесятниці дати дощ благодаті. І злиться, ви знаєте, ріки, ми окунемося в ці ріки Божої благодаті. Молодь відкриватиме своє серце, діти будуть наближатися до Бога, і Бог буде хрестити Духом Святим.
Але з тими словами, які ангел промовив до цього богобійного Корнилія, молитви твої і твоя милостиня перед Богом згадалися. Це означає, що молитва не одна. Молитва одна, друга, третя. Чоловік постійно перебуває перед Божим лицем у молитовному стані. І прийшов такий момент, Господь приходить у його життя. І Бог йому сказав, тепер же пошли до Йопії людей та приклич Симона, що зветься Петром. Він гостює одного гарбарника Симона, що дім його при морі. Він скаже тобі, що ти маєш робити. Брати і сестри, скільки в нас багато цілей в нашому житті. Скільки в нас багато потреб у нашому житті. Не раз одна нужда не закінчилася, друга приходить. Не раз одна тривога відійшла, знову приходить. І ми підносимо молитву до Господа. І буває так, ми не раз опускаємо руки, молимося, десь не бачимо результату, не бачимо дії, і здається, нема тої ревності, починає ослабати віра, ми опускаємо свою голову, ми вже не маємо тої відваги, як може колись піднімали в першій молитві, в другій молитві, чекали обітниці, чекали дії, чекали допомоги, а її, здається, нема. А Бог говорить, Корнилію, твої молитви згадалися. Бог до Захарії, до Єлизавети сказав подібні слова, що молитви почуті ваші перед Божим лицем. Тому я сьогодні звертаюся у цей день, П'ятидесятниці, де ми згадуємо зішестя Святого Духа. Брат, сестра, яка би не була в тебе потреба, яка би не була в тебе нужда, ніколи не сумнівайся в Бозі. Ніколи не допускай, що Бог далекий від тебе і не хоче слухати благання твоєї душі. Ти можеш себе картати, ти можеш себе, ви знаєте, не раз недовольство, каже, бичувати, але я раджу тобі, продовжай молитися, продовжай звати до Господа. Згадай, коли Христос сказав притчу про одну жінку, яка мала велику нужду, це була вдова, і ми чули про сироту, і ми чуємо сьогодні про вдову. Не було кому заступитися, не було кому подати оборону цій бідній людині. Но Господь наводить приклад, що Бог чує молитву тих людей, які взивають до нього вдень і вночі. Ми не маємо права сказати, Боже, от зараз після тої молитви, або на початку, або в кінці, ти повій Духом Святим. Ми не маємо права Богу казати, Боже, оця нужда моя, яка я ношу вже довгий час в серці моєму, хай вона вирішиться завтра чи післязавтра. Ми повинні молитися. Ми повинні благати Боже лице. Ми повинні чекати віяння Святого Духа. Ми повинні вірити, що Бог має силу відкрити небо. Ми маємо бажати цього дощу, плакати, просити Бога, молитися в кожній нужді. А Бог знає, коли згадати, коли послати слово, коли прикликати тобі допомогу, дати тобі поміч. Це знає Господь. Каже, молитви твої згадалися. Тому молімося, браття. Кличмо до Господа, сестри. Взиваємо в своїх потребах і нуждах. І віримо, що прийде момент, Господь прийде і в твоє життя, і в моє життя, і скаже на ту чи на ту нужду, згадалося, є вихід, є рішення, є допомога. А до того часу не даймо ворогу розбивати віру, серце наше, подати якесь невірство, але завжди взивати до Господа і молитися. І я би хотів, щоб зараз, брати і сестри, ми ще трошки уділили час для молитви. Ми так хочемо дії Божої в цьому зібранні. Вона є. Бог є присутній Духом Святим у цьому місці, у цьому домі. Але давайте ще раз попросимо. Не будемо якось так приказувати. Попросимо, себе умолимо. Благаємо Господнє лице. Боже, прийди. Моя душа сьогодні чекає на той дощ. Я залишав дім. Я залишав багато часу, їхав сюди. Моя душа, вона чекала, що Бог буде промовляти до мого серця. І Господь бачив твої думки в дорозі. І Бог знав, і знає, з чим ти прийшов на це місце. Сьогодні благай, Боже лице, молися, плач перед Господом. Бог має відповідь, Бог має слово, Бог має направлення для тебе. Бог хоче підняти тебе, тому що в ньому є сила. Бог бачить, що не раз ти йдеш, як той хромий чоловік. Кульгаєш, спотикаєшся, падаєш. Недовольствуєш на своє життя, на свої, може, молоді роки. Кажеш, Боже, чому я такий слабкий у вірі? Згадай слова апостола Петра. Бог сказав до Корнилія, приклич Петра. Він скаже тобі, що ти маєш зробити. І Бог
у день п'ятдесятниці через Петра сказав три речі: покайтеся, охрестіться і дара Духа Святого ви приймете. Брати і сестри, щоб сьогодні прийшла ця благодать з неба, може нам перший крок треба зробити, може покаятися, може освятитися, може задати давні вчинки свої, може подумати, чому я такий слабий, де я ослаб, де згасла молитва моя, де я непорозуміння в домі маю, може треба перші ті речі прийти перед Боже лице і вчинити то, що каже Петро, покайтеся, охрестіться благодаті Божій, і нехай Дух Святий наповняє наші серця. Я би дуже бажав, що ми цього шукали. Якщо будемо шукати серцем, Бог має радість, має втіху для моєї і твоєї душі. Амінь. Помолимося. Алілуя тобі, благословений Боже. Дика мене кломен. Я бачу, як ворог шукає підходи до твоєї душі, клабідаски беди кломен, даби відвести тебе від мене, клабідаски беди кломен. Він дає тобі суєту, кремі на штані. Він забирає в тебе час, клабідачту беди кломен. А я хочу говорити до твоєї душі, клабідаскані. Бо я маю порядкування, я маю мову свою, клабідачту беди кломен. Ти бачиш, як ти часто помиляєшся в словах своїх, і там бракує милосердя та любові. Аміна сентамі нікому не клабеди крамен. Но коли будеш наближатися до мене, я, Господь, буду міняти мову твою, і ти будеш бачити дію мою, і то, що буде чинити твоя рука, устроїться в домі і на роботі твоїй. Аміна сентамі не штоби диками не кломим. А сьогодні скажи, Господи, я не такий перед твоїм святим лицем, но я люблю тебе, я бажаю служити тобі, і весь свій час я віддаю тобі, а ти управ і постав все на місце. Амінь. І я, Господь, почну впорядковувати. Багато речей я відкину від серця Твого. Багато я відведу то, що не потрібно твоїй душі і дому твоєму. Я поведу тебе на потоки свої, даби ти був полезний в домі своєму, в народі моєму, і вода жива текла через твої уста. Амінь. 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 Славний Боже наш, благословений Отче наш, ми дякуємо тобі сьогодні, що дарував ти нам бути в домі твоєму. Ми дякуємо тобі за Слово Твоє. Ми дякуємо тобі за Дух Твій Святий. Ми дякуємо за покликання Боже. Ти покликав нас для життя, щоб ми жили, жили в волі Твоїй, щоб ми служили тобі, Господь. І ми просимо тебе, Боже, поможи нам, порядковуй наше життя. Прости нам, Господь, там, де є помилки. Навчай нас бути мудрими на цій землі. Даруй нам слово утіхи всякого часу і розуміння Твого святого Писання. Наповни духом мудрості та відкриття для пізнання волі Твоєї. Благослови силою Твоєї Твою церкву, Твій народ, наші душі, наші серця. Господи, ми так хочемо утішатися Тобою сьогодні в цьому зібранні. І надалі благослови, ще словом, дію Твою благослови, щоб раділи серця наші діти, щоб молодь бачила дію Господню в цьому зібранні. Щоб хвиля благодаті ще заполонила багато сердець і в цьому штаті, і в цьому краї, і кругом по цілому світі. Благослови, не дай нам опускати руки, але піднімати їх чисті, без гніву, без сумніву. До тебе вічного Бога, звідки приходить благодать Господня. Амінь. Албіда штуби дикама не кломим. Арбаду благослови старців, кому може тяжко сьогодні молитися, Боже. Та може опустилися руки, підніми, Господь, бо ще не вся праця звершена, ще не всі молитви принесені перед Боже лицем. Ламіна штоби дикама не кломим. Ти сльози обтираєш, ти радість подаєш, ти духом укріпляєш. Аміна сентами на штоби дикламим. А серце каже, Господи, чому далеко від мене, Господь? Амінь, кламіна штоби дикама не кламим. А я утіха, я сьогодні розмова з тобою промовляю, Господь. А ми на скубу дикама не кламим. І на всякі болі Бог мазі подає, Бог по утіху подає. Алілуя тобі, Господь. Дякуємо тобі за все. Провадь нам служіння надалі. І прослався Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Ускорбляю, и Луя усою тропой. Уж
Коли Ісус Христос мав покидати землю, ученики засумували, розуміли, як ми далі будемо без свого вчителя. Але Христос сказав їм утішительне слово: вам краще буде, ученики. Коли я піду, я пішлю вам Святого Духа, бо якщо я не піду, Дух Святий не прийде до вас. Но коли я піду, я пішлю Духа Святого, який з вами прибуде і в вас буде. Він наставить вас, він научить вас, він потішить вас, він будущність звістить вам, Святий Дух. Сьогодні ми святкуємо народження Христової Церкви. Так прийнято у братів вважати, що в день П'ятдесятниці народилася Христова Церква. Святий Дух зійшов, Церква дорога. Ми дякуємо Богу, що наш Господь не оставив нас сиротами, ми не є сиротами. І сьогодні ми вже чули, яка доля буває сироти. Нелегко, непросто. Але сьогодні ми живемо в період Святого Духа. Був період Отця на землі, був період Сина, коли Христос ходив на цій землі. 3,5 роки трудився, працював. Дорогі мої, прийшов той час, коли Святий Дух зійшов. Ми живемо в період Святого Духа. Якщо Христос був в одному місці, то Він не був в другому місці. Але сьогодні Дух Святий на кожному місці. Сьогодні в цей день, якраз на кожному, в кожній церкві святкують сошествие Святого Духа. Так багато сьогодні християн, які знаходяться в собраннях, і на кожному місці Святий Дух прибуває. Він в один той самий момент може бути тут у нас, там на Україні, десь в Америці, десь в Ізраїлі, в Африці, в Індії, скрізь, на кожному місці, в один момент прибуває Святий Дух. Церква дорога, ми є щасливі, що ми живемо в період Святого Духа. Читаю Слово Боже, один віршик уже Борис перед мною читав, але я зачитаю повністю весь контекст. 16 розділ Іоанна, 7 вірша. «На я істину говорю вам, лучше для вас, щоб я пішов, ібо якщо я не пойду, утішитель не прийде к вам, а якщо пойду, то пошлю його к вам. И он, пришедший, обличит мир о грехе, о правде и о суде. О грехе, что не веруют в меня. О правде, что я иду к отцу моему, и уже не увидите меня. О суде же, что князь мира этого осужден. Еще многое имею сказать вам, но вы теперь не можете вместить. Когда же придет он, дух истины, то наставит вас на всякую истину. Ибо не от себя будет говорить, но будет говорить, что услышит, и будущее возвестит вам. Он прославит меня, потому что от моего возьмет и возвестит вам. Все, что имеет Отец, есть мое, потому я сказал, что от моего возьмет и возвестит вам». Дорогие мои, Христос сказал, но я истинно говорю вам, лучше для вас будет, когда я пойду, ибо если я не пойду, Святой Дух не придет к вам. Дорогие мои, Дух Святой пришел, и когда Он придет, Его есть миссия своя. Дорогие мои, перше всього, давайте ми подивимося, що символізує Святий Дух. Дух Святий – це огонь. Христос сказав в цей час, огонь прийшов, я неізвісно на землю. І як я хотів би, щоб він вже возгорелся. Крещенням должен я креститься. І як я томлюсь, поки сіє завершиться. Христос божав, він просто прагнув, він чекав. Як я хотів би, щоб він вже возгорелся, цей огонь. Я прийшов огонь звести на землю. Пам'ятаєте, коли в цей час Іоанн Хреститель казав, я крещу з воді, но йдущий за мною сильніше мене. Он буде крестити вас Духом Святим і огнем. Ісус Христос сьогодні хрестить Святим Духом і огнем. Он буде крестити вас Духом Святим і огнем. Пам'ятаєте, Христос сказав, я умолю Отця мого небесного і пошлю вам другого утішення Духа істини. Видаєте, Христос пішов на небеса і умоляв Отця небесного. Ми читаємо ученики, коли осталися на цій землі, Син Божий перед восхищенням взяв їх на гору, благословив їх, протягнув свої руки і став удалятися від них. І ученики зійшли з гори і прибували в горниці. 10 днів вони прибували, 10 днів вони умоляли Отця Небесного, 10 днів вони чекали, Господи, Ти ж обіцяв, Ісус, Ти нам обіцяв Святого Духа, пішли. Всі ці 10 днів вони чекали Святого Духа. І ми читаємо день Дух Святий сходить тоді, коли ми відкриваємо для нього наше серце. Ми читаємо в Откровенні, каже, «Сє, стою у двері і стучу. Єсть хто услышить голос мой, отворить дверь, я войду к нему, я буду вечеря с ним, і он со мною». Дорогі мої, сьогодні Господь бажає наповняти Святим Духом. Він хоче наповняти наших дітей. Видаєте, коли Дух Святий сходить, переміна стає. Для чого Господь післав Святого Духа? Перша задача, що облічить мир о грехе.
Ви знаєте, коли ми облічаємо, люди часто ожесточаються, люди не сприймають правильно, люди обіжаються. Але коли Святий Дух облічає, Він нежно облічає. Це сама нежність, лічність Божества, Святий Дух. Він знає, як облічати, Він знає, як торкатися серця, робить переміну внутрі, бере камінь на серце, дає плотяне. Ми читаємо, Він наш ум преображає, і в нас стає новий ум. Дорогі мої, це робить Святий Дух. Дорогі мої, Дух Святий, Він готовий невісту, церкву для Царства Небесного. Він робить преображення. Пам'ятаєте, коли в той час Саул шукав осниця свого батька? І прийшов до Самоїла, пророка Божого, і Самоїл йому сказав, три знамення буде над тобою. Але яка третє основне, коли ти війдеш на холм Божий, де охранний отряд філістимський, а там буде сон пророків. Ти війдеш в цю атмосферу, війдеш в цей сон пророків, на тебе здине Дух Божий. І така зділися іним чоловіком. Саул, коли до тебе зійде Дух Божий, ти поміняєшся, твій характер зміниться, ти станеш іним чоловіком, тоді ділай все, що може рука твоя, ібо з тобою Бог. Знаєте, коли Дух Святий сходить, ми міняємося, наш характер міняється. Люди стають добрими, вміють прощати, вміють просити прощення, старається, серце м'яке робиться, Дух Святий сходить. Пам'ятаєте, коли Саула вже помазали цари, а були ті люди, які казали, кому? Саулу царствує над нами. А Біблія каже, Саул має смиренне серце, немає зовсім зависті, немає ніякого біди і гніву. І Саул як би не замічали цього. І коли перша перемога, Саул повертається з війни, а люди звертаються до нього, воїни, кажуть, Саул, давай нам тих людей, які казали Саулу і царствуй. І ми розчитаємося з ними. А Саулка, браття, не можна нікого обіжати. Бог дав перемогу. Смиренне, скромне серце. Ми читаємо, хоче помазати царя, він ховається в обозі. Дорогі мої, коли Святий Дух доповідає серце, смирення приходить, кротость приходить, гніва немає, завісті немає. І завісті продали в свій час брати Іакова. І завісті продали Христа. Так часто дійсно завість робить велику недобру роботу. А ми ніколи не за завість, не замічання не беремо, не вилучаємо. Церква дорога, коли Дух Святий доповідає серце, в людини немає завісті. Він радується перемозі любого. Пам'ятаєте, до Гедеона приходить Гедеон. Перемогу ти дав для нас. Царюй над нами ти, і син твій, і син твого сина. Але Гедеон розуміє, це від Господа перемога. Не я не буду правити над вами. Не син мій, не син мого сина. Господь хай править над вами. Дорогі мої, ніколи людина, коли наповнена Святим Духом, не думає про себе, не хоче собі слави, не шукає слави. Сьогодні ми вже чули, коли Петро з Іоанном ішли в час молитви 9-й в храм, а там сидить хромий, якого садили завжди. І Петро звертається до нього, каже, срібла і золота немає в нас. А що ж ви маєте? Ми маємо силу Святого Духа. А те, що маю, те даю. Я маю живу віру. Я маю помазання від Господа. Вставай, каже, і ходи. І піднімається хромий, і починає ходити. І пригає, і ставить Бога. І входить в храм. Люди скупилися, ми читаємо при творі Соломонову. Сидили та Петра на Іоанна. Це вони зробили. Але Петро каже, що ви на нас дивитесь? Як будьте ми своєю силою чи своєю властю це зробили? Ні. Імені Ісуса Христа. Це Святий Дух, це не ми. Не дивіться на нас. Вся слава для Господа. Людина наповнена Святим Духом. Відправляє всю славу для Господа. Не бере для себе слави. Бо розуміє, все ще добре в мені. Це від Господа. Вся сила, яка проявляється через мене, це Божа сила. Це не моя. Це Святий Дух, це не я. І тому не дивіться на нас, казав Петро Іоанн. Це Господь зробив. Це Дух Святий зробив. Дорогі мої, як важливо нам розуміти. Нам треба сила Святого Духа завжди. Нашим дітям треба. Я не раз так кажу. Скільки разів ми їх відчуваємо. Дітки дорогенькі, правильно користуйтесь телефоном. Не увлікайтесь ним, не тратьте багато часу, будьте обережні, не поражайтесь там, де є запретне, там, де є гріховне, не замарайте свій разум і свої глаза. Але як часто ці діти не доходить? На один момент, коли діти виходять сюди вперед, коли ми звершаємо молитву, вони плачуть, вони ридають, вони просять прощення, вони йдуть до братів і сповідуються, і ви це не замічаєте. Чому? Тому що Дух Святий їх торкнувся, поміняв їхнє серце і починає працювати над ними. Як нелегко буває працювати з людьми? Але коли Дух Святий працює, Він робить свою роботу. Що робить Дух Святий? Відкриває тайни Божі. Дорогі мої, як часто ми хочемо знати тайну Божу, але Дух Святий відкриває нам тайні свої. Дух Святий святкує за Христа.
Він відкриває майбутнє для нас. Він будущее возвістить. Це Святий Дух. І часто відкриває. Тоді, коли має якась ситуація в нас складна, коли не зрозуміли, як поступити, як діяти, що мене чекає. І там, де треба, Святий Дух нам відкриває. Як не раз Дух Святий відкривав нам тоді, коли безвихідне положення було, коли не розуміли, ми не знали, як бути нам, що робити нам, як поступити нам правильно. Дух Святий це відкриває. Він вдохновляє пророків. Ми хочемо часто робити слово пророчого собрання, правда? Ми маємо молитися, Господь, наповни силою Святого Духа тих, хто має дар пророчества. І він, Дух Святий, вдохновляє. Духовна атмосфера. І приходить слово від Господа. І Господь вживає людей. Вживає такий момент, коли ми навіть не думаємо. Ми читаємо в свій час з маленького Самуїла Господь почав вживати. І стало слышно від Версаю Додана, що маленький Самуїл, цей отрок, є пророк Божий. Господь вживав його. Дух Святий вживає, він вдохновляє, він піднімає пророків. Церква дорога, ми маємо ревнувати, ревнуйте, дорога духовних, особливо, а в тому, що пророчество каже апостол Павло. Ми маємо ревнувати, ми маємо нуждатися, ми маємо молитися до Господа. Він назначає на діло священнослужителів. Пам'ятаєте, яка в цей час, коли молилися в день після п'ятдесятниці, браття зібралися, апостоли, пророки, і Дух Святий сказав, а діліть мені Варнаву і Савла на діло служення, котре я предназначен для них. Дух Святий відділяє, і направляє, і вдохновляє, і дає силу, і дає мудрості, і дає способності, і людина має успіх. І коли людина йде в силі Святого Духа, тому що Бог посилає його, Бог вживає його, він ізбрав чоловіка, чоловік має успіх, тому що Дух Святий видвігає тих людей на служення. Він дає силу творити чудеса. Це те, що ми чули апостол Петро з Іоанном. Це не вони самі, це Дух Святий дав їм силу. І чудеса звершаються в той час. Дух Святий дає життя духовне. І тоді ми живемо не по плоті, а по духу. Дух Святий прощає все. Він вміє прощати. І він учить нас прощати. Як часто людина каже, ні, не прощу тебе ніколи. Ви знаєте, коли Дух Святий торкається, були такі моменти вже на одній болезні, і браття просять, брати, примиріться, ви ж рідні брати. Ні, не можу простити, немає сили. Брати звершають молитву, сходить Святий Дух, починають люди плакати, каятися, і починають просити прощення один до одного, примиряються, і свідкують браття, і відходить вічність. Це робить Святий Дух, дає силу прощати і просити прощення, тому що Дух Святий омоляє серце, він наставляє і водить. Дух Святий зобличає в гріхах. Я вже казав, так як Дух Святий зобличає, ніхто так не може зобличати. Він производить віру. Ми так часто кажемо, ну чому людина не може повірити? Чому людина не виходить на покаяння? Чому? Тому що Дух Святий торкається. В день П'ятдесятниці, незалежно від того, яка була проповідь Петра, облічительна була, строга проповідь, ви його розп'яли, каже апостол Петро. І при всьому тому сьогодні люди обідалися, чому так строго говориш, чому ти облічаєш, але коли Дух Святий це робить, приходить віра, обращаються люди до Петра і до прочих апостолів, а що нам робити, може, браття? Покайтеся, віра приходить, покаяння приходить. І люди починають каятися, і в той день присоединились до церкви душ около 3000. Це робить Святий Дух. Ви знаєте, Дух Святий возрождає наше серце. Рождення свише, ми не раз так кажемо. Нашим дітям, віруючим дітям, які родилися в наших християнських сім'ях, треба рождення свише, народження згори. А коли це приходить? Тоді, коли Слово Боже торкається, і Святий Дух, і він робить переміну в серці. Пам'ятаєте, в свій час Христос сказав, в свій час Нікодиму, тобі должно родитися свише. Той, який був начальник в Ізраїлі, який вроді знав закон Божий, але Господь каже, тобі должно родитися свише. Як можна родити, будучи стар? І Христос почав відкривати. Каже, рождений по плоті є плоть, рождений по духу є дух. Тобі должно родитися від води і духа, від Божого Слова, від Святого Духа. І в день 50 Слово Боже проповідується, Дух Святий торкається, і люди перерождаються, люди каються, і своє серце посвящають для Господа. І так, рождення свише проїсходить через Слово Боже і через Святий Дух. Дух Святий освящає нас, дорогі мої. Коли ми хочемо получати освящення, Дух Святий освящає. Він утішає, бо він є Дух Утішитель. Дорогі мої, ніхто з людей так не утішить, як утішить Святий Дух. Буває дійсно скорб дуже велика. Буває так, що діти хоронять свою маму, многодітна мама, але Дух Святий дає потіху. Батьки хоронять своїх дітей, кажуть, тільки жити їм, як нелегко буває. Але вони в істерику не падають, не рвуть голову за собі. Чому?
а тому що Дух Святий їх потішає, укріпляє їх, ободряє їх і дає віру. Прийде той час, буде встреча на небесах. Це робить Святий Дух. Дух Святий производить надежду, вичитає в Слові Божі, і созидає Христову Церкву. Дорогі мої, Дух Святий нас готовий до вічності. Він созидає Церкву Христову. Він дійсно робить свою роботу. Він освящає Христову Церкву. Дано їй время. Кому? Церкві. Дано время. Об'ється весон чистий і світлий. Весон же є. Праведність святих. Нам сьогодні даний час, прекрасний час, приготуватись до вічності. Невеста Христа має бути чиста, без п'ята і порока. Для того даний Святий Дух на землю, щоб він підготовив невесту, щоб він її очистив, освятив і привів до життя, до Христа Ісуса. Це зробить Святий Дух. І в той момент, коли приглась Архангела і Божій трубі, мертвий Христі воскреснуть, а ми поміняємося, ми змінимося, получимо нове тіло, вже безсмертне тіло, нове тіло, і буде восхищено на встречу до Ісуса Христа. Це Дух Святий підніме свою церкву, і встреча буде на облаках. А Христос тоді своєю невестою церквою приведе до Отця Небесного в небеса. Дорогі мої, це робить Святий Дух, це Його місія. Давайте будемо нуждатися завжди, щоб в наших собраннях діяв Святий Дух, щоб Він міняв серця наші, щоб дійсно Господь через Святий Дух робив переміну. Він міняє мишлення наше. Сьогодні одне мишлення, а завтра інше. Пам'ятаю, колись в армії я бесідував з одним чоловіком, який я 40 років вчителем був. Але я кажу йому, а скільки разів Біблію прочитали? Каже, ні, я боюсь її читати, бо чоловік, прочитавши Біблію, сходить з ума. Я кажу, дякую вам, правильно зрозуміли, сходить з свого людського ума, получаєте ум Христом. Христовий, це робить Святий Дух. Коли Дух Святий торкається, людина кається, получає ум Христовий. Апостол Павло каже, ми маємо ум Христов. Ум Христов по-другому сприймає те, коли люди, буває, обіжають нас, коли люди гонять нас по-другому. Біблія говорить, що ученики розхищення імущества приймають з радістю. Це нелегко робити. Дух Святий торкається серця, людина починає жертвувати во ім'я Господа, діло Боже, жертви настає. І ніхто нічого в день апостолів в дні. Мочає Первої церкви не назвав своїм. Все у них було обще. Продавали землі, приносили ціну, складали у них апостолів і роздавалися кожному, кому скільки треба. І так, той, хто має велику сім'ю, на тобі більше. Маленька сім'я, тобі трошки менше. Кому скільки треба, роздавалося. Це робить Святий Дух. Перша любов приходить. Христос, ми читаємо в Єфеській церкві, я маю проти тебе, бачу твої труди, ти много трудився для моєго ім'я, мені знімагав, ти каже, не можеш стасити розвратних, і спитав тих, хто називає себе апостолами, і знайшов членів такові, но маю проти тебе, ти оставив першу любов, уже не став тієї ревності, перша любов була в дні апостолів, в Переапостольській церкві, там була любов настояща, там любили один одного, там благословляли. Коли працює Дух Святий, ніхто з посторонніх не може пристати в церкві. Ніякого обману не може бути, хитрості не може бути. Там Дух Святий. Ми читаємо, Анія і Сафіра рішили обманути Святого Духа і сказати правду. Падають мертві. І напав на всіх страх Господній. Чому? Дух Святий працює. Дорогі мої, Дух Святий сьогодні милість являє. Людей спасає. Веде до Христа. Міняє серце. Міняє мишлення. Дає радість. Там, де Дух Святий, там є радість, дорогі мої. Радість у Христі я знайшов. Ми читаємо, співаємо пісню. Дорогі мої, а на цій землі радость скоротечна в мірі сім. Горе не настя ждет потом. Но радость безконечна, в небі буде вічна. Если ми в союзі з Христом. І коли дійсно Дух Святий в нашому серці, в нас є радість. Радість не земним віщам, але радість небесна. Ми читаємо, Черську апостолів побили, запрещають їм проповідувати, служити Господу. Але вони йдуть з радістю, за ім'я Господа понесли безчестя. Вони були побиті, вони були поранені. Павел і Сила побиті, поранені. Вони в темниці, ноги в колоді. І кажуть, треба сумувати, треба плакати, опустити голову, унивати. Боже, чому ти допустив до того? А ні, молясь, воспівають Господу. І узники слухають їх, дивуються, що за странне тут узники. Побиті, поранені, ноги в колоді, а вони співають славу Божу. Це робить Святий Дух. І дивіться, що Дух Святий робить. Темниця поколібалася, узи ослабели, двері відтворились. І темничний страж повірив тоді Господу, покаявся перед Святим Божим. Він і весь його дім. Це робить Святий Дух. Там, де Святий Дух, там радість приходить, там утішення, там благословення,
Там Божа благодать, там серце міняється, як Саула помінялося, стає нове серце. Саул, роби все, що може рука твоя. Ти зла не зробиш, ти рука не протягнеться, щоб вкрасти, ні. Чому? Бо на тобі Святий Дух. Прийшов той час, і Саул відступив від Бога, і проявив непослушання, і Дух Божий відійшов від нього, і став зовсім другий чоловік. Але в той час, коли на ньому було помазання Боже, коли Святий Дух був на ньому, по правді, тоді Саул був зовсім новий чоловік. Коли Дух Святий з нами, наше серце тоді, наші глаза відкриваються духовні, і бачимо свій настоящий стан. Не бачимо брата і сестру, не його судимо, себе судимо. Боже, я не такий. Мій брат і сестра хороші, я люблю їх, я благословляю, а я не такий. Пам'ятаєте, коли в свій час ми читаємо Ісаія, казав, горе тим, котре зло називає добром, котре тьму почитає світом, і так далі, казав, горе вам, горе вам. Але війшов присутність Божу, війшов там, де Господь прибуває, де Святий Дух, коли на нього зійшов, яка горе мені, погиб я, тому що я чоловік з нечистими устами, да й живу серед людей з нечистими устами. Дорогі мої, коли ми починаємо бути в присутності Божій, коли Дух Божий з нами, коли Дух Святий наповняє нас, глаза наші відкриваються, і починаємо розуміти, хто ми є на самом ділі. І кажемо, Боже, прости мене, очисть мої глаза, очисть, мої уста очисть, неправильно говорив, не туди дивився, осуждав свого брата, прости мене, Господь, поможи мені любити брата мого, прощати мого брата і сестру, і благословляти їх завжди, але не осуждати. І це робить Святий Дух. Церква дорога, хай буде в нас бажання таке. О, Дух Святой, тебе моляє, благослови і силою з'єй. Перед тобою серце склоняєм, нас не став, любов'ю согрей. Дух Святий любов посилає, дорогі мої. І поки ми читаємо, що любов вселилась в серце наше, Духом Святим даним нам. Ви чуєте? Духом Святим вселяється любов. Духом Святим приходить прощення. Через Дух Святий приходить кротость, смирення, приходить покаяння. Тільки це робить Святий Дух. Хай Господь благословить нас і поможе нам завжди шукати Божого лиця, завжди молитися перед лицем Божим і просити, Господь, наповняй нас Святим Духом і благословляй нас Твоїм благословенням. Хай Господь благословляє церкву нашу, хай созидає свій народ, свою церкву. Хай Господь готовить її до зустрічі з небесним женихом Христом Ісусом. Це робить Святий Дух. Давайте ми відомося для Святого Духа. Не огорчати його, не оскорбляти, як Слово Боже каже. Не впівайтесь вином, який буде розпусту. Браття, якщо так і є, покайтесь сьогодні. Хто хоч трошки впивав вино, хто десь уїжджав, мене ніхто не бачить, поїхав на отдих і вино рішив попити, щоб радість прийшла. Не впівайтесь вином, який буде розпусту, але ісполняйтесь Духом. Радість приходить від Святого Духа, настояща, натуральна радість, совершенна радість, досконала радість приходить від Святого Духа. Хай Господь допоможе нам ісполнятися Святим Духом і не огорчати ніколи. Через гріх, через непослушання, через те неправильне наше дійство огорчається Святий Дух. І тоді ми не чуємо присутності Святого Духа в нашому серці. Хай вас Бог благословить всіх. А зараз перед нами буде молитва. Але перед молитвою, брат Федя Мельник хоче дещо сказати. Будь ласка. Значить, в наступну неділю ми будемо мати хліболомання. Так що давай.